Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде трохи незвичне відео. Хочу чесно показати свої садові невдачі і, можливо, разом розібратись, що я зробила не так і як можна було цього уникнути. А ще покажу рослини, які вже готуються до цвітіння. На початку трохи познімала свої молодила. Вони зараз такі гарні. Тепер дуже хочеться замовити ще нові сорти і зробити з них окрему композицію. Тим більше, що ці вже пора розсаджувати. Отже, перший невдалий приклад – це ялівець віргінський Blue Cloud. Посадила його рік тому. Він добре наріс, нормально пережив осінь і зиму, але навесні пагінці ніби підгоріли. Частину сухих гілочок я вже прибрала. Не знаю, чи це сонячні опіки, чи щось інше. І що тепер з ним робити. Наступний ялівець Moon Glow. Його я вже точно видалю. Думаю, це була грибкова хвороба. Ще восени почали чорніти гілочки. Я їх обрізала, обробляла фунгіцидами, але, на жаль, результат ось такий. Найдивніше, що поруч ростуть такі ж ялівці, і з ними все добре, хоча умови начебто однакові. Дуже сподіваюся, що вони не постраждають. А це старий ялівець невідомого сорту, можливо козацький. Він росте тут вже близько 7 років. Увесь цей час я майже його не стригла, і він став дуже великим щільним кущем. Але минулого року я вирішила зробити з нього ніваки і сильно вистригла середину. Думаю, для нього це був великий стрес. Цієї весни на ньому теж з'явились підгорілі гілочки. Хоча раніше, в попередні роки, такого ніколи не було. Ще помітила іржу, таке коричневе желе на гілках. Ті гілки я вже видалила. Ось туя смарагд. Восени в неї теж почали чорніти гілочки всередині куща і знизу. Я їх прибрала, обробила фунгіцидом і зараз, здається, ситуація вже краще. Є гарний приріст і нових уражень не бачу. А це 2 щучника дернистих в такому стані. Посадила їх ще позаминулої осені. Минулого року вони погано тримали форму, розвалювались, і тому я підстригла їх іще влітку. Але злакові краще обрізати навесні. Якщо зробити це раніше, волога може потрапити всередину стебел і вони можуть почати загнивати. Можливо, саме це і сталося. Цього року вже не чіпатиму їх, навіть якщо виглядатимуть не дуже гарно. А це маленький коничник Овердам. Не знаю, що йому тут не подобається, бо на другий рік він виглядає зовсім слабеньким. Хоча Карл Форстер у цих умовах чудово ріс і навіть був пересаджений на більш помітне місце. Ще одна туя смарагд. І майже така сама історія, як і з попередньою. А це мав бути пенісетум Little Bunny. Але, на жаль, зиму він не пережив. Армерія приморська теж не прижилась, доведеться її прибрати. А тепер трохи про приємніше. Ось багатоквіткові тюльпани. Вони вже майже відцвіли, але дуже мене порадували. Повністю відповідають картинці на упаковці. Я купувала їх в Олді на розпродажі. Це шавлія карадонна. Вона вже ось-ось зацвітне. А там ще є Pink Paradise, і він ще зовсім маленький кущик. Будяк цього року розрісся просто до неймовірних розмірів. Вейгела квітуча вже готується до свого квітування.
Піраканта також. А це дуже гарний клематіс. У нього будуть великі білі квіти. На жаль, назву сорту я не знаю. Ось уже такий великий кущик білої шавлії. А поруч ще одна менша рожева невідомого сорту, але вже скоро заквітне. Це ясколка. Минулого року купила маленький кущик на базарі, а зараз вона дуже розрослась. Бачу, що скоро доведеться щось звідси прибирати. Або ясколку, або молодила. І цей повзучий чабрець вже скоро зацвіте. У похироплітника дуже цікаві суцвіття. Вони мені нагадують малину або ожину. І ось інший сорт теж скоро заквітне. А тепер про крупнолистові гортензії. У цієї вже видно майбутні квітки. Вони формуються на верхівках минулорічних пагонів. А це тут щось таке дуже цікаве сформувалось на верхівці, не схоже на майбутню квітку. З древоподібною і волотистими гортензіями все добре, вони активно нарощують пагони. А ось в іншої великолистової гортензії верхівки трохи підмерзли. І поки що на нижніх пагонах я не бачу ніяких суцвіть. Але, можливо, вони ще просто не проявились. І вона теж заквітне. І ще раз роздивляюсь цю першу гортензію і дуже радію, що вона вже точно в мене заквітне. Газон стає все зеленішим і зеленішим. Можна сказати, що експеримент вдався. Хоча, якщо придивитись ближче, бур'янів там також вистачає. Сподіваюсь, конюшина поступово їх витіснить. Ось тут видно ту ділянку з бур'яном, на яку в мене не вистачило часу. А з цього боку не так щільно зійшла конюшина, можливо, пізніше все ж таки підсію ще трохи її. А ось так виглядають квіти, які я сіяла разом із газоном. Тут теж є трохи бур'янів. Коли помічаю, потроху їх вириваю. Ну а на цьому буду з вами прощатись. Сад щодня змінюється, щось радує, щось засмучує, але, мабуть, у цьому і є вся його особливість. Дякую всім, хто дивиться, пише коментарі, ділиться порадами і просто проводить цей час разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і красивого саду. До зустрічі у наступних відео.